Журналист Украинского радио Павел Шаройко задержан в Минске. Его обвиняют в шпионаже. Об этом заявил генпродюсер Украинского радио Дмитрий Хоркин. Он сообщил, что несмотря на многочисленные звонки и запросы, нет властей Беларуси, ни от самого Шаройко ответа пока нет. По словам генпродюсера, последние 5 лет Шаройко жил и работал в Беларуси корреспондентом Украинского радио. Дружина Павла Шаройка выехала из территории Беларуси в Украину без банківських карток. Їх забрали у Павла при арешті, без ключів від квартири. Павло Шаройко є нашим штатним власним кореспондентом українського радіо в Білорусі, і він постійно працював на території Республіки Білорусь. Останні 3 його репортажі в ефірі українського радіо були на такі теми. Це висвітлення роботи тристоронньої контактної групи щодо врегулювання конфлікту на Донбасі, про затримання і подальшу долю Павла Гриба. І третій, він стосувався російських навчань військових на території Республіки Білорусь майже під українським кордоном. Буквально час назад стали известны новые подробности о Павле Шаройко. К нему допустили украинского консула. Об этом сообщил посол Украины в Беларуси Игорь Кизим. Он подтвердил, что спецкор украинского радио находится в СИЗО КГБ. Условия содержания журналиста, по его словам, приемлемые.